Космічні технології для енергоефективного утеплення у селі. У фіналі проєкту «Підприємницький університет» серед проєктів співробітників вишів переміг стартап «Теплі стіни» Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Викладачі розробляли його 2 роки. Це гіліопрофіль, так званий, який використовується як строїтельний матеріал або матеріал для огородження. От він зроблений з алюмінію. От тут прокачується топонасій, і наш дах перетворюється в такий великий сонячний колектор. Це гіліоколектор з об'ємним теплопогонанням. Це на кришу або там на землю ставляться отакі от ящички. От вони закриті поверхнею прозорою, і там є дисипатор сонячної енергії, проганяється там вода або інший теплоносій, і ми маємо гарячу воду без витрат палива, електрики за рахунок сонячної енергії. Енергетична проблема – це дуже важлива, і розв'язання саме цієї проблеми дозволить значно скоротити викиди в атмосферу СО2. І дуже важливо ще відзначити саме в цих проєктах, які представили наші колеги, що тут співпраця була між 2 спеціальностями. Це енергетика, яка розвивається в нашому науково-дослідному інституті енергетики, і спеціалісти фізико-технічного факультету. Наклеюємо сюди наші фотоелементи і отримуємо сонячну панель, яка дуже схожа на ось цю сонячну панель реального спутника. От спутник «Океан», от там є теж елементи, які либо закривають поверхню спутника, либо відкривають, в залежності від того, знаходиться на освещенной стороне орбиты или не на освещенной. Вот. Ну, там тоже такие подобные элементы, только они сделаны немножко друг друга конструктивно. Да. Я дуже часто спілкуюся зі студентами, тому я знаю всю біль наших студентів українських. Ми пропонуємо створення коворкінг-центру, запуск маршрутного таксі, персональна картка університету, дошки інтерактивні для того, щоб все це поєдналося разом та щоб наш університет став більш привабливим. По нашим розрахункам, так оптимістичним, це окупається за 3 роки. Наш проект пристосований для усіх галузей. Зараз ведуться перемовини.